Привіт усім! Сьогодні зробимо огляд моїх робіт з бісеру. Подивимося, що я зараз вже зробила. От. От стільки вже різних виробів. Подивимося більш детальніше. Так, що це у нас? Це у нас змійка. Така змійка, змія з бісеру. Всі ці вироби можна подивитися у мене на каналі. Є плейлист вироби з бісеру, а також прикраси з бісеру. От. Така змійка. Ну, також є прапор. Кнопка підписки. Також прапор є, прапор України. Так, потім що у нас тут ще? От така бабочка. Потім така мавпочка. Русалка з бісеру. Ну, тут мене, мабуть, все заразом і не поміститься. Ну, будемо роздивлятися. Такий кролик з бісеру. Потім вишні. Ананас. Потім така кішечка. Кішка з бісеру. Гарна киця. Так, це у нас смайлик. Потім такий смайлик. Веселий з окулярами. Потім снігурочка. Дід Мороз, якого можна навіть на ялинку повісити. Це новорічна тематика. Потім, оскільки у нас зараз рік тигру. О, тигр такий гарний. Також кого зацікавить, можна подивитися. Потім полуниця. Зараз якраз сезон полуниці. Потім таке кільце. Можна навіть приміряти. Таке кільце з ромашками. От. Потім така черепаха з великого бісеру. Також є. Потім, що у нас тут? Така ящерка. Також є лисиця. Лисиця, потім морозиво. Потім що у нас тут? Сова. Така совушка. Також невеличка. Потім ялинка. Новорічна ялинка. Потім банани. Банани такі є. Божа корівка. Потім кавун. Шматок кавуна. Потім ще такий смайлик.
до смайлика. Така корівка. Теж цікаво. Потім таке кільце. Також жовто-блакитне. Таке цікаве плетіння. Потім жабка. Така гарненька маленька жабка. Плейлист з цими виробами усіма я залишу в описі до цього відео. Так що можна, кого зацікавить, от кисланенятко. Можете подивитися. Подробні майстер-класи є усіх іграшок. Потім такі папуга. Папуга. Потім авокадо. Такі авокадо. Також є. Кільце ми вже дивилися. Такий морський коник. Ну, у мене ще є і прикраси з бісеру та натуральних каменів, але огляд їх буде в наступних відео. Так, такий у нас патріотичне кільце. Також є, кого зацікавить, можна зробити прапор України. Теж не важко робиться. Потім такий дельфін маленький. Дельфінчик. Потім що? Каченя таке маленьке вийшло. Ну, це зовсім воно маленьке вийшло. Ще наостанок є такі два сапожка новорічних. Новорічної тематики. От, кого зацікавить? Отакі вироби різні. Можете все подивитися в плейлисті. Усім бажаю успіхів. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.